успіння. Яке вдале слово, коли говориш про перехід прекрасної людини зі світу живих у світ вічного життя. Як на мене, успіння звучить як «заснула». Краще й не сказати про те, що Божа матір пішла на небо до свого сина. Пресвята Богородиця часто молилася на Єлеонській горі, місці знесення на небо її сина Ісуса Христа. Одного разу там з'явився їй архангел Гавриїл і повідомив, що через 3 дні закінчиться її земне життя. Христос чекає на неї у своєму царстві небесному, де вона буде з ним довічно. І вручив архангел Богоматері гілку райського фінікового дерева. Ті, хто вважає, що смерть – це кінець, плачуть. Ті, хто вірять, що йдуть в інший прекрасний світ, усміхаються. Божа матір розповіла рідним і знайомим, що не залишить світ і після смерті. Надалі буде дбати про людей. А ще вона попросила Бога, щоб перед смертю побачити усіх апостолів. З'явившись на хмарах, апостоли були дуже здивовані. Богородиця благословила друзів її сина. Тільки от Тома не зміг чомусь з'явитись. Тіло Божої Матері поховали в печері, а вхід до неї заклали величезним каменем. Апостоли біля гробниці пробули 3 дні, а на 3-й день прийшов апостол Тома, який не зміг бути на похороні, не одержав благословення Богоматері. Він був дуже цим засмучений. І коли апостоли сіли переломляти хліб у пам'ять про Богородицю, то вона з'явилась їм і сказала: «Радійте, я з вами назавжди!» На свято Успіння до церкви несуть святити квіти, різні лікарські трави. Такі ліки набувають особливої сили. Як колись Богоматір тримала немовля Христа, так і тепер її син прийняв тендітну душу Марії, яка народилася у нове життя. Такою її і зображають на іконах свята. Однією з найбільш славетних є ікона Успіння Богородиці переміського маляра Олексія Горошковича. Він написав її ще в 1547 році. На ній ми бачимо Богородицю, апостолів, Ісуса Христа. Кожна ікона – це ціла історія. Успіння – останнє 12-те свято церковного року. Багато церков святкують свої дні народження у цей день. Наприклад, церква Успіння Пречистої Діви Марії в місті Стрий. Уявляєте, іконостас тут кипарисовий. Ця церква знаменита своєю чудотворною іконою – Ліською Богородиці. Коли мільйон українців з різних земель розкидали по світу, до Стрия прийшли переселенці з Ліська. Вони й принесли ікону. З тих часів
У храмі сталося багато чудесних зцілень. Успіння – то пробудження у Царстві Божому. Матір Божа вже там. А ми маємо молитися, жити чемно і щасливо. І всі будемо разом у вічному житті з Марією.